9 лютого 1963 року Європейський експрес, що їхав до Риму, зупинився на останній перед столицею Італії зупинці – невеличкій станції Орте. З одного з вагонів вийшов у супроводі католицького кардинала високий і все ще стрункий літній чоловік з величавим обличчям. Так почався новий етап в історії Української греко-католицької церкви і у житті її верховного архієпископа, митрополита Йосифа Сліпого, пасторський герб якого мав девіз нескорених «Per aspera ad astra» – «Через тернії до зірок». Тернистий шлях Кир-Йосифа до станції Орте розпочався далеко від неї, у Львові 1939 року. Того самого року, коли радянські війська за таємною змовою Сталіна з Гітлером увійшли в Західну Україну, і коли Українська греко-католицька церква відчула, наближається її чорний день. Як ніхто відчував цю загрозу глава церкви, відкритий супротивник комуністичної ідеї митрополит Андрей Шептицький. Він розумів, необхідно негайно призначити свого наступника. І 22 грудня 1939 року за згодою папи Пія XII в митрополитчій катедрі Святого Юра у Львові був таємно висвячений в єпископи з правом наступництва на митрополитчому престолі ректор Богословської академії, отець доктор Йосиф Сліпий. Новий митрополитчий коад'ютор відразу ж енергійно взявся до справ. Багато в чому завдяки саме його наполегливості та цілеспрямованості греко-католицька церква зуміла вижити під час радянської окупації та пережити німецьку. Втім, після повернення радянських військ у 44-му становище церкви знову ускладнилося. 1 листопада того року помирає митрополит Андрей. Главою церкви стає Йосиф Сліпий. За труною Шептицького Кир-Йосиф пішов уже в митрополичих ризах. А один з радянських генералів, дивлячись на нього, сказав навіть із співчуттям: але ж накидали на того молодого митрополита хрестів. Як він їх донесе? Митрополит їх доніс, але й тягар їх відчув сповна. Вже на початку діяльності Кир-Йосиф переконався. Влада оголосила його церкві війну. Почала її, як зазвичай, більшовицька преса. На загальному пропагандистському фоні особливою лютістю, навіть кровожерністю, вирізнялись публікації Ярослава Галана. Вже їхній тон давав зрозуміти, влада має твердий намір знищити греко-католицьку церкву. Напевно, можна би знаходити багато причин, багато міркувань, якими руководилися радянські власті у своєму рішенню репресувати Українську греко-католицьку церкву. Я думаю, що можна вичислити принаймні три основні причини. Перше, цей режим був свідомо, програмно, систематично атеїстичним, а церква стояла на перепоні впровадження цієї офіційної ідеології. Друге, греко-католицька церква була устою української свідомості, гідності як людини, так і української людини.
А ця система терору, тоталітаризму не терпіла цієї гідної української духовної людини. А третя точка є це, що тоталітаризм не терпить свободи. Греко-католики, як члени Вселенської католицької церкви, мали прямі духовні, інтелектуальні, культурні і церковно-юридичні зв'язки з великим католицьким світом і з Папою Римським. І цей зв'язок, який був джерелом почуття свободи, джерелом інших поглядів на внутрішньорадянські події, треба було зірвати. За журналістами в наступ було кинуто війська НКВС. Галичиною прокотилася хвиля обшуків, арештів, депортацій. Були заарештовані та ув'язнені сотні священників та ченців, але особливу увагу влада приділила церковним ієрархам. У Львові поширювалися тривожні новини. Арештовано єпископа Никиту Будку. Взяли єпископа Миколу Чернецького. Єпископа Григорія Хомишина. НКВС заарештувало та розсіяло по таборах усіх єпископів греко-католицької церкви. Всіх, та й не тільки їх. Я бачив, як ті заходили НКВДсти в зелених шапках. Цілу ніч вони робили обшуки, а на другий день рано, раненько, зібрав полковник НКВД, нас всіх, тих настоятелів, ректорат, і сказав, що з цієї минути, по-російськи сказав, «Етої минути ваша академія і семінарія не существують». Не оминула ця гірка чаша і архієпископа Львівського, митрополита Галицького, Йосифа Сліпого. Пізніше він пригадував. Мене арештовано 11 квітня 1945 року, приблизно о 19 годині. Полковник приніс мені рішення від прокурора про арешт. Наїхало дуже багато авт з міліцією. Мене обшукали та забрали на авто і відвезли на Лонського. Пригадую собі, яка то була прикра річ почути над собою розпишацькі руки. Цілонського у Львові тоді була слідча в'язниця Міністерства внутрішніх справ. Тут митрополит Йосиф пробув лише одну ніч. На Лонського було дуже багато поліції. Заарештованих я не пізнав там нікого. Лише один наш чоловік, який служив там, мабуть, сторожем, приступив до мене і просив, щоб я оперся об стіну. Бо далі обшуки можуть тривати ще довго. Незабаром по двох таких ревізіях мене відвели до тюремної келії, де я просидів цілу ніч. Саме тут сфабрикували та пустили в хід його справу. За формою нічим не відмінну від звичайних кримінальних справ крадіжників та вбивців.
все ж митрополит Сліпий був занадто значущою фігурою для місцевих слідчих. Наступної доби після арешту його відправили до Києва в окремому вагоні під посиленою вартою. Не відав тоді Кир'йосиф, що бачить з вікна Львів столицю своєї церкви востаннє в житті. Арешт, ув'язнення єпископів і деяких чільних священиків впало, чи припало на цю дату 11 квітня 45-го року. Це було прямо, щоб, що так скажу, обезголовити церкву. У Києві митрополита відразу з вокзалу відвезли до слідчої тюрми на вулиці Короленка, 33, що мала славу найлютішої столичної в'язниці. Тут пройшли довгі місяці тортур, що офіційно називалося слідством. Мене водили на слідство день і ніч, так що я буквально падав, і мене мусили підтримувати, ведучи до слідчого судді. Вдень не давали спати, а їсти трошки зупи і 300 грамів хліба на цілий день, якому було все, тільки не було муки. Неспані ночі переведені на допитах, після того тероризування на наступних допитах. Які зізнання сподівалися вибити слідчі з митрополита? Стандартний набір сталінських часів. Зрада батьківщини, шпигунство на користь Ватикану, співпраця з німецькими окупантами та українським націоналістичним підпіллям. Але Кир'йосиф рішуче відмовлявся підписувати вигадані слідчими нісенітниці. В дійсності причиною мого ув'язнення було те, що я католицький митрополит. І тому домагалися від мене відступства та пропонували київську митрополію. Але я рішуче відмовлявся. Реакція влади була очікуваною. 8 років так званих виправно-трудових таборів, що мало відрізнялось від концтабора. У 46-му році митрополита таємно вивезли з Києва та відправили до табору під Новосибірськ. Першого з довгої низки північних таборів, де йому доведеться побувати зі злої волі начальників ГУЛАГу. Хоч яким жахливим та нелюдським був табірний побут, тим ще жахливішими і тяжчими для митрополита були вісті про те, що відбувається у Львові, у його рідній церкві. Там завершився останній акт трагедії. Під орудою НКВС група зрадників церкви організувала у 46-му році собор. Точніше, псевдособор, без єпископів, без глави церкви. Історія церкви, християнства показала, що Рим створив свою специфічну релігійну конструкцію, оперту на релігійно-моральній жорстокості. Розгублені, слабкі духом, частково залякані, частково підкуплені, священники проголосували за власну загибель, за самоліквідацію греко-католицької церкви,
приєднання її до церкви російсько-православної. Ватикан став на перешкоді до релігійного об'єднання. Він хоче панування і жадає підчинення, упокорення, упідлення. Цього Бог не хоче. Їхній розрахунок дуже логічний був, що треба забрати тих, хто веде, щоб пізніше робити, що хочеться з паствою. Вони перерахувалися в той спосіб, що коли прийшлося до собору самого, на соборі не було нікого з керівників церкви. А згідно з церковними законами, такий собор чи таке зібрання залишається тільки собі звичайним зібранням і не має якоїсь законної сили. В кожному разі це ув'язнення забрало з активного життя і діяльності всіх в Україні владик. Так що Українська греко-католицька церква залишилася без провідника, єпископа, який був би на волі. Після псевдособору під прикриттям його рішень влада завершила знищення нескореної та впливової церкви. З всіх священників, які взагалі були, то більша половина не підписала православ'я, а 200, не пригадую докладно, вже 14 чи що, що підписала. Але ті священники нещасні, ви знаєте, то були люди дуже слабі, які не могли рішитися на те, що їх може чекати, тюрма і ті лагері, вони б не витримали, може. І тому то такі слабі духом попідписували, але ви не представляєте, які вони мали страшні викиди совісті пізніше. Мій чоловік потім говорив, ти знаєш, я відсидів, я в лагерах був, я вернувся і я щасливий, бо мене, я відбув. А ті люди мучаться, їх совість гризе до смерти, вони не могли собі дати потім ради, що зробити, як так, що я так присягу зламав, то страшне є. Так, що то бідні були люди. Майже 5 мільйонів вірних, близько 4 тисяч храмів та 3 тисяч парафій, 127 монастирів, 5 духовних семінарій, духовна академія. Ціла релігійна країна були розчавлені з нещадною жорстокістю. Священниками, ченцями, простими вірними, які не зреклися своєї церкви, розправилися з варварською простотою. Частину було розстріляно, основну ж масу заслали в сибірські табори. Австрійський професор Франц Гробауер, який перебував в одному таборі з митрополитом, пізніше згадував. Страждання українського народу гнітили князя церкви важким тягарем. Його думки безупинно кружляли навколо питання, як полегшити горе земляків. Моя душа блукала серед моїх вірних і здригалася на вид їхнього нещастя, нужди, болів і терпіння. Сотні тисяч невинних людей, вірних мирян, духовників і владик вирвано з землі і гнано серед невимовних умов у невідоме. Не у затишних галицьких церквах, а в бараках зони,
звучав голос пастиря, що ніс змученим людям слова втіхи та надії. І, мабуть, саме тому ці слова залишили глибокий слід в душах вірних. Вечором до нас в барак зайшов високий такий стройний мужчина. І він мені каже: ти підеш зараз зі мною до митрополита Йосифа Сліпого. І от мене заводять між ті простирала, і там, між тими нарами, стоїть митрополит. Я пізнав його, але, знаєте, десь вже такі метрошечки, то, що було десь років 5 тому назад. І тут ті риси я пізнав, та борода була, але вже було надзвичайно знищене лице. Він дуже цікавився самою моєю долею. Розпитував мене, як слідство вели зі мною. Я йому розказав, як вели слідство. А він мені так сказав, що... Бо я десь так запитав, я кажу: а владико, а як вас? А він мені десь так сказав, каже: один єдиний раз десь в мене був такий крок, що я десь почув, як людина, що мені вже буде кінець, як мене арештовували. Я, до речі, читав, ви розумієте, декільком людям, видно, він повторював ті речі, що десь він відчув то, що то вже той трагізм, що десь кінчається його життя. Але, каже, а з другої сторони, я був щасливий, що я буду відходити до Бога. То такі пророчі слова були патріарха, знаєте, що то і не буде так, що це все, вся тиранія розвалиться. І, знаєте, то десь так було... Для мене особисто, що я вже не чув, чи я маю термін, чи я не маю терміну. А десь така надія була, десь така була, знаєте, самовпевненість, віра. Відчувалось від тої людини, що та людина, знаєте, випромінює ту ласку. І так замало я тої ласки взяв. І, власне, так, повірте мені, що майже цілу ніч так в сльозах я пролежав.1953 рік. Коли Сталін помер, на такий кат народів, люди, навіть сказати проти всякої логіки, сподівалися чогось кращого. Але це не є дуже загально знаним фактом, що за сталінських часів ще, значить, його головою ЧК, чи що тоді називалося НКВД, не пригадую, був Берія. Берія мав такий план, щоби дати греко-католицькій церкві можливість існувати. Це було дуже, дуже, так би сказати, гарно, логічно розраховане. Він бачив, що той греко-католицької церкви позбутися не так легко. Що треба було би цілу Галичину виселити, і то не знати, чи то би помогло. Отже, яка друга можливість? Дати тій церкві можливість існувати офіційно під дуже строгою контролею. Так, як сталося з Російською православною церквою. І в тому напрямі Берія зарядив, що блаженнійшого Йосифа, ще митрополита тоді, завезли до Москви і з ним почали розмови. І тоді також блаженнійшому поручили, щоб він, так би сказати, пояснив, що то є та греко-католицька церква. Митрополит погодився на пропозицію дещо просвітити владу. Але з однією суттєвою умовою. Греко-католицьку церкву мають відновити у правах. Йому це пообіцяли. Сам він на той час був вільною людиною. У 53-му році закінчився визначений військовим трибуналом термін ув'язнення. У Москві він перебував 3 місяці.
Після 8 років таборів жив нарешті у нормальних людських умовах, працював у бібліотеках та архівах, збирав матеріали до історії греко-католицької церкви. Але якщо Кир Йосиф свої обіцянки виконував завжди, то радянська влада практично ніколи. Греко-католицька церква так і не була відновлена. Більше того, вільного громадянина Йосифа Сліпого без будь-яких юридичних приводів, без слідства і суду було знову вислано до Сибіру, у селище Маклаково Красноярського краю. До того ж, у супровідних документах особливо наголошувалося, що про відновлення греко-католицької церкви йому заборонено навіть думати. У Маклакову митрополит все ж написав та відіслав до Москви, закінчений ним погляд на догматичні історичні основи греко-католицької церкви в Радянському Союзі. І відразу почав роботу над багатотомною історією Вселенської церкви на Україні. Писати доводилось здебільшого по ночах, бо вдень, за наказом МВС, він повинен був працювати сторожем місцевого будинку інвалідів. На думку чекістів, наукова діяльність роботою не вважалася. Працюючи над історією своєї церкви, митрополит увесь час повертався в думках до її тогочасного трагічного стану. Як хотілося йому зі свого сибірського заслання хоч чимось допомогти їй, підтримати хоча б словом. З листуванням у Маклакову було все ж краще, ніж у таборах. До маленького сибірського селища надходили листи з України. Вірні, священники розповідали своєму душпастирю про важкі випробування для церкви. Від нього чекали духовної підтримки. І митрополит Йосиф її постійно виявляв. І у листах, і у пастирських зверненнях, посланнях. Тримайтеся своєї віри, своєї рідної батьківської землі, своїх церкв і своїх хат, своєї мови і Божої правди. Не бійтеся гоніння, труду, жертв і мук, бо все ж для народу нашого, і для Христа, і Бога Отця нашого. Прийде недалекий день, і царство червоного сатани Антихриста розвалиться та пропаде, і щезне слід по ньому. А церква, віра Христова, житимуть вічно. А з ними буде жити вічно слава і пам'ять святих мучеників народу нашого, які сьогодні борються і терплять за неї. Як зродився Христос, так зродиться нове вільне життя на землі. Всією Україною поширювалися ці пророчі слова. Греко-католицька церква була зруйнована, але вбити віру владі не вдалося. Таємно, підпільно, церковне життя потроху відроджувалося. Буде мені причастя святих твоїх тайн, Господи, а насилення душі твоєї. Боже, милостивий, будь мені грішний. Боже, очисти мені гріхи і помили мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Підпільний досвід, хоча був драматичний і з багатьох точок зору трагічний, все ж таки, за словами багатьох, які пережили його, був великою благодаттю. По-перше, це був час очищення. Багато свідків підпільного часу твердять, що ці випробування гартували греко-католицьку церкву, що вони її очищували від того, що в ній не повинно бути.
сам факт, що церква втратила всю цілу свою матеріальну базу, цілу свою інфраструктуру і пережила, підкреслила духовний момент, духовну сутність церкви. Підпільна церква була інтимною спільнотою, спільнотою людей, які гуртувалися і себе підтримували в прирізний спосіб, через те, що на них був великий тиск і чатувала на них постійна небезпека. Ця близькість, солідарність християн, яка нагадує, зрештою, раннє християнство, є вогнем, який гріє по сьогоднішній день тих, які пережили цей період, і тих, які мають нагоду про нього почути. Радянська влада розуміла, зв'язок митрополита зі своєю паствою треба розірвати. Звичайно, у перевірений спосіб. Червня 58-го року до Махликовської хатинки вдерлися чекісти з ордером на обшук та арешт. Що вони сподівалися знайти? Почалося нове слідство. Цього разу Йосифа Сліпого звинувачували у підпільній організації греко-католицької церкви, таємних контактах з українськими священниками та, як це не безглуздо, у створенні наукових праць з історії Вселенської церкви, написаних, як відомо, за пропозицією того ж таки МВС СРСР. Суд відбувся у Києві в червні 59-го року і тривав 3 дні. Вирок, за радянським звичаєм, було ухвалено заздалегідь до суду. 7 років позбавлення волі у таборі особливого режиму. Так митрополит Галицький, Йосиф Сліпий, знову опинився за ґратами. У 67 років з хворими легенями, слабким серцем. Але з незламним духом. Свій хрест він ніс твердою гідністю, зберігаючи мудрість, доброту та віру. Я не посоромив землі своєї, ні доброго імені рідної церкви, ні себе, її смиренного служителя і пастиря. Кир Йосиф і у таборі залишився великою людиною та князем церкви. У 60-му році я мав то велике щастя зустрінутися із Йосифом Сліпим, коли прокотилася вістка по лагері, що віз привозять нам Йосифа Сліпого. Ми вийшли до брами цієї лагерної і побачили поважну постать, яку перед яким відкрили двері, який переступив поріг цього концтабору на самому лагпункті. Нас просто подивляла всіх, його повага, нестрашимість, рівно зважений, одним словом, майстатична постать, насправді патріарх, насправді людина, яка на своїх раменах несе такий великий тягар, відповідальність за гонимо переслідувану церкву. У таборі митрополит зустрів своє 70-ліття. Не так вже і багато світлих спогадів залишилося у нього за ці роки. Затишна хатинка в селі Заздрість, де пройшло його дитинство, в українській, християнській, глибоко віруючій родині, родині Коберницьких-Дичковських. Богословські студії у Львові та Інсбруку. Ректорство у Богословській академії, обрання його главою церкви, любов
та повага віруючих. А потім 18 років в'язниць, тюремних етапів, таборів. Без пересади та похвальби, можу сказати, перестудіювавши нашу історію, що я третій митрополит, на котрого впали такі важкі терпіння і хрести, говорячи по-галицьки, котрому судилася така щербата доля. Моральні, фізичні знущання і упокорення, катування, морення голодом, нечестиві слідчі і судді, а перед ними я, безборонний в'язень, каторжник, німий свідок церкви. Кир'йосиф вже не мав сумніву, що весь його земний шлях так і закінчиться у якомусь з концтаборів. Тож несподіваними, як для нього, так і для всіх, стали події 26 січня 63-го року. У цей день всіх в'язнів зібрали на табірному плацу. Міністр внутрішніх справ Мордовії оголосив перед каторжниками постанову Президії Верховної Ради СРСР про помилування Йосифа Сліпого. Кир'йосиф нічого не розумів. Що означає цей несподіваний жест режиму? Сам митрополит винним себе ніколи не визнавав і ніколи не просив про помилування. І де ж та оголошена воля? Його знову під конвоєм везуть до Москви. Навіщо? Він ще не відав, що їде на зустріч рішучому повороту своєї долі. Лише два тижні віддалили вихід митрополита Йосифа Сліпого за ворота мордовського табору від входу його до монастиря Святого Ніла у грота Ферата перед містом Риму. Розпочався новий, зазвичай нелегкий, але плідний період його шляху до зірок. А для мешканців монастиря, передусім для ченців-українців, незабутньою подією стала сама зустріч з митрополитом-ісповідником, наступником слуги Божого Андрія Шептицького, у келії якого Кир'йосиф і оселився. Прийшов до мене одна з каналіта, тоді з ним був договор міністрі, і казав до мене, потихоньку, каже, я тобі кажу, річ секретно, каже, що я послухаюсь? Каже, має сьогодні тут приїжджати митрополит Йосип Сліпий. А він приїхав в такі жупачі, знаєте, сибірські, як тут тепер мають таке о, з вовни то зроблене. І він ледь міг іти, прошу вас, бо ноги такі опухли, так, бачите. І так тоді ми залишилися, і він десь попросив теплого молока. Господя, так, більше нічого. І потім прийшли ті два монсеньори, то вже ходив майже до півночі, так. І монсеньори сказали, що нічого не балакає, за політикою нічого заборонено. Що з ним робили, що там його карали, що... То каже, що не можна говорити, зараз політично неможливо. Так, що цілком було заборонено. Багато що здавалося тоді незрозумілим. Чому забороняли розмову про політику? Про табірну одіссею митрополита? Чому мовчить він сам? Чому чи кому завдячувати його визволенню? Що тут відігравало вирішальну роль? Добра воля чи політичні інтереси? Хрущов в певний момент хотів якось нав'язати контакт з Ватиканом. Значить, його уява Ватикану, не треба собі робити якихось ілюзій, вона була дуже прагматична.
така, скажімо, ну, назвімо це комуністична, в значенні, що він не бачив, не добачував в тому якихось духовних вартостей, але як такий, скажімо, політик порядку, все ж таки нещоденного, він відчував, що не зашкодить мати контакт. В кожному разі, значить, як одна, такий жест, щось зробити такого прихильного, значить, було би звільнити сліпого. І тоді, значить, справді таким дієвою особою, посередником був цей американський журналіст Казенс, який відвідав Хрущова і при тій нагоді сказав, Хрущов щось запитався, ну що там, ваш президент собі бажає, чи щось такого. А цей журналіст сказав, президент бажає, щоб ви звільнили українського архієпископа. Якого? А той каже сліпо, а він ще живий? Це запит Хрущова. А я думаю, що я не думаю, що він живе. А той журналіст каже, ми знаємо, що він живий. І при ньому Хрущов відразу, значить, покликав там когось з секретаріату і так далі, і пообіцяв, що звільнить. Отже, то є з одної сторони Рим, Іван 23-й старався, а з другої сторони американський президент. Нам не є знані ближче, чи якісь умови не ставлено, чи від блаженнішого вимагали, щоб він мовчав про свої переживання. Бо, бачите, коли блаженніший пішов, взагалі за часів його волі, після 63-го року, він не дуже радо про ті всі історії розповідав. Але це може бути з двох причин. Одна, що була якась домовленість, що він буде нічого не робити або тихо сидіти. А з другої сторони, така, може, скажімо, особиста скромність, що він прямо не хотів з себе робити героя. Можливо, митрополит не хотів вертатися в минуле ще й тому, що всі його думки були зайняті сьогоденням та майбутнім. Звільнено мене та не привернено волі моїй рідній церкві. Тому моя внутрішня постанова була лишитися на рідній землі і далі спільно зі своєю церквою нести наш важкий хрест. Та голос папи Івана 23-го кликав мене на Ватиканський собор. Його голос був для мене наказом. Святіший Отець з хвилюванням очікував прибуття митрополита-ісповідника і призначив йому аудієнцію вже наступного дня по приїзду. У супроводі почесного ескорту з двох кардиналів Кир Йосиф 10 лютого 63-го року виїхав з Грота Феррата до Ватикану. На знак особливої поваги папа прийняв митрополита у своїх приватних покоях апостольського палацу. Святіший Отець зустрів митрополита зі сльозами радості на очах. Після спільної подячної молитви у папській приватній каплиці між ними відбулася довга розмова без свідків, віч на віч. З Ватиканського палацу Кир Йосиф повернувся до монастиря в Грота Феррата, де прожив ще два тижні, віддалік від докучливої цікавості журналістів, постійних роздумах про свою гноблену та зруйновану церкву. Всіма силами старався я шукати виходу з майже безвихідного становища, щоб двигнути церкву і народ з руїни.
треба було знову починати працю відродження в самому корені, від самих основ. Папа Іван XXIII з моменту приїзду митрополита-мученика ні на день не залишав його поза своєю увагою. Як одностайно запевняла італійська преса, папа хотів його мати ближче до себе, в самому Ватикані. 23 лютого 1963 року український митрополит переїздить з Гротта-Феррата на постійне проживання до апостольської столиці. Для роботи і життя йому надають апартаменти в одному з ватиканських палаців, неподалік від центру католицького світу, собору Святого Петра. У вересні 63-го року саме в ньому розпочалася сесія Другого Ватиканського собору. Аплодувати в храмі взагалі не заведено, але появу на соборі митрополита Йосифа Сліпого зустрінули захопленими оплесками 2,5 тисячі присутніх – патріархи, кардинали та єпископи, що з'їхались з усього світу. Кир Йосиф двічі брав слово на сесії і щоразу його слухали з величезною увагою. Вже у першому виступі митрополит висунув радикальну ідею про підвищення статусу багатостраждальної української греко-католицької церкви. Щоб висловити перед усім світом вдячність, признання, і особливо, щоб заявити сострадання зі страдаючими і дати їм моральну підтримку, вніс я прохання, пропозицію піднести Києво-Галицьку митрополію і всієї Руси до патріархальної гідності. Це перший раз в цілій історії нашої церкви ідея її патріархату була поставлена прилюдно, ясно і на такому всесвітньому форумі, як Вселенський собор. Людей дуже заангажувало, це був той клич, який Блаженніший кинув про патріархат вже в 63-му році. І я думаю, що це почало людей, не мов би, так би сказати, дало їм якусь, оживило їх, дало їм якусь ціль. Ватикан не виявив готовності задовольнити клопотання глави Української греко-католицької церкви. Проте надав йому титул Верховного архієпископа з майже всіма правами патріарха. Це підтвердження статусу дало право архієрею-мученику утвердити себе патріархом. І вже відчуваючи себе патріархом, Блаженніший Йосиф починає в Римі активну діяльність по реорганізації та укріпленню греко-католицької церкви, діючи відразу в кількох напрямках. Він приїхав і він відразу почав діяти, знаєте, почав друкувати книжки. Знову, знаєте, дві речі хочу сказати. Одна то була, за, він передруковував ці видання Львівської академії і так далі. Я кажу, може, то так забагато, а відповідь Божніша була, як книжка буде, читач знайдеться. І знайшовся. Стояли в підвалах видання, все пішло на Україну, вартості 500 000. Друга річ, він, значить, будинки, так мовити, філії УКУ, і взагалі, щоб були будинки, які би були власністю церкви, які би були до диспозиції громаді. І знову я відважився на заувагу, то може би не вкладати стільки майна, а відповідь Блаженнішого дуже характеристична, я би сказав, для подільського куркуля. Як буде хата, прийдуть люди. Неподалік від Риму, на березі озера Альбано, є мальовничий, тихий, далекий від побутової метушні, куточок благословенної італійської землі. У
1965 році саме тут патріарх Йосиф придбав будинок і заснував монастир отців студитів. Вогнище відродження чернечого життя, знищеного на той час в радянській Україні. Студитська лавра і її дочки в монастирі будуть собирати тих, що, покидаючи життя в світі за любов до Христа і до Його Святої Церкви, йдуть служити світові в посвятій молитві. Служити не як себелюбні чи слабодушні втікачі з освіту, але як невтомні працівники і молитвенники за нього, за весь світ, за свою церкву, за свій нарід. Ми були надзвичайно вдоволені, що вдалося купити цей монастир, що він його вважав найкращим тут в Римі. Він часто говорив, що тут літом є рай, і що такого гарного монастиря ми ніде не знайдемо. Він хотів, щоб цей дім був матерним домом для наших монастирів тут, в Західній Швеції. Хотів, щоб він плакав культурні, наукові життя. Він сам мріяв про це, навіть щоб тут колись була друкарня. Звичайно, монастирі були носіями культури і науки, бо легше монахам науково працювати, чим світським священикам. Я думаю, він хоче просто створити таке духовне вогнище тут, яке пізніше співпрацювало би з нашими монастирями на Україні, раз що умови на це дозволять. Якщо казав, бажаєте щось для Бога зробити, то тут маєте найкращу нагоду. Чи хочете, чи душпастерсько працювати, чи науково, чи закладати найнові монастирі, тут будете мати найкращу нагоду щось для Бога зробити. Але вам відразу скажу, якщо ви шукаєте легкого життя, ви його тут не знайдете. Блаженніший Йосиф не тільки проривався до зірок, але й сам запалював їх. Його мрією ще перед війною було мати Український католицький університет у Львові. На це Ватикан тоді не пішов. Погодились тільки на академію. І коли він проголосив, що він так будує будинок і що це буде Український католицький університет, я при одній зустрічі сказав, що то може трохи забагато. То була реакція, я би сказав, така досить навігоста. Ну, що ви думаєте, що я є фантаст? Я знаю, що університет не можна за ніч збудувати, що то забере 30-40 років, але ж треба почати. Грамоту про заснування університету Кир Йосиф підписав вже на першому році свого перебування в Римі. Потім кілька років пішло на пошуки земельної ділянки, на будівництво, на формування викладацького складу. З другої половини 60-х років університет стає, за словами самого патріарха, кузнею, в якій мають школитися і виховуватися нові покоління священників і мирських апостолів, борців за вільну від насилля правду і науку. Якби був університет, то було легше приготувати багато української такої інтелігенції, такої віруючої, і тоді, значить, легше було б стримати той наступ атеїзму, який принесли большевики. Хоч було студентів навіть 200, і він їх одержував, і то не одержував держава, тільки він. Український католицький університет в Римі відіграв надзвичайно велику роль в українській діаспорі в кінці ХХ століття. Сюди приїжджали молоді люди, семінаристи, прості мир'яни, які були натхнені особою патріарха Йосифа Сліпого, сподвижника цього університету, собору Святої Софії. Мені довелося, я був щасливцем, що тут прожив з ним 3 роки. От там, де є вікно,
під написом «Істина і любов науки собирає в Росії несущих». Я був там, в Росіяні. Він нас позбирав. Він нагадував нам про те, що є Україна, є церква в Україні. Є люди, які, помимо різних труднощів, тримаються віри, тримаються своєї культури. І що для них слід працювати, що вони потребують підмоги і нашої солідарності. В університеті сам Блаженніший поєднував викладацьку та наукову діяльність. Він нарешті зміг продовжити роботу над богословськими дослідженнями, розпочато ще у Львові, яка була вимушено припинена на цілих 18 років. Адже то рідко буває таке получення. Звичайно, як добрий професор, то адміністрації не дуже цікавиться. Займаєшся тим адміністрацією, значить, чи якоюсь господаркою, то на якесь писання нових праць. А в нього було одне і друге. Отже, то, що, наприклад, він купував, чи я виглядав там, чи там, як купив той там в Кастель Гандольфу для студити, то він там любив ходити і дивитися, як ті, як там ті купають, що там сидять. Він всім цікавився. Мене завжди дивувало, я пригадую собі, раз ми були, і якийсь був текст чи щось, і чоловік каже, цей французький мовий. Каже, ну знаєте, так, він англійську мову розумів, він міг читати, я не знаю, значить, як розмовна була. Але каже, так, по-німецьки, по-французьки, по-італійськи, по-гречки, по-латину, все каже, а арабську мову вже трохи я призабув. Він мав колосальне знання. І я пригадую, як він нам, питомцям, деколи давав лекції, скажімо, з догматики, то він і був, і мав дуже добре, він комунікувався. То не було такий сухий виклад, що він прийшов, перечитав і 40, по 45 хвилинах відійшов. Він, так би мовити, він магнетизував. Отже, він мав і то педагогічне в собі, і мав дар слова. Чудовий проповідник, визначний вчений, сповідник віри. Йосиф Сліпий був на той час, без сумніву, найбільш відомим у світі українцем. Високо оцінювали його діяльність і у Ватикані. Публічна консисторія. Інсталяція нових кардиналів 25 лютого 1965 року. Врочисто входять всі нові кардинали до Базиліки Святого Петра. Між ними висока постать у білій камелавці, наш верховний архієпископ Блаженніший Кір'йосиф, їх еміненція кардинал. Українська група радіє тією щирою гордістю, що наш ісповідник віри дістав винагороду за свої знущання і муки. Тисячі присутніх чують пам'ятні слова з уст папи. «Ассіпе галерум рубрум, інсігне сингулярес дігнітатіс кардиналатус, ат лаудем деї». Прийми червоний кардинальський капелюх на славу Бога. Кардинал Сліпий і далі наполегливо піднімав свою церкву з колін. Услід за створенням храму науки він взявся за спорудження храму Божого, головного храму церкви, що мав заступити знищені святині. Посвячення Собору Святої Софії в Римі 27, 28 і 29 вересня 1969 року. Папа входить разом з усіми владиками до собору і кладе мощі святого Клементія Папи на престіл. Папа молиться, благословить престіл та сідає на горне сідалище.
Блаженніший Йосиф, господар цього храму, вітає папу. На відкритті Софії була велика маса людей, з нас в Чикаго біля 250, і ми тоді приїхали з парафії Володимира і Ольги великою громадою. Він дуже радів, що така громада людей з одного міста тільки приїхала, всіх було біля 4000. Я не говорю імені своєму, а коли нині підношу слово, то підношу слово його в імені народу, там тільки перетерпівшого і ще нині страдаючого. Бо тільки в єдності, тільки в силі, тільки в злуці ми можемо щось досягнути. А друге, що повинно лишитися навіки в нашій і в грядучій пам'яті, то є стремління до зрілості. Навіть серед архітектурних розкошів Риму собор Святої Софії не лишився непоміченим. Українці сказали щось нове, приємно здивували, писала італійська преса. Але, звісно, не у змаганні з класичними взірцями вбачав сам патріарх призначення цього храму. Нехай собор Святої Софії буде для вас провідним знаком і свідком собору живих українських душ, святим місцем молитви, літургійної жертви за вмерлих, живих і ненароджених. Рим став справді за час перебування там патріарха Йосифа центром українського життя. Можна сказати, всі дороги вели до Риму. Там кількакратно, значить, всі конгреси були, святкування. Не тільки собор Святої Софії привертав українських греко-католиків до Риму. Ми знаходимося у храмі Жировицької Божої Матері і святих мучників Сергія і Вакха у Римі. Це є найстарший пам'ятник української греко-католицької церкви і тим самим українського народу поза межами України. Бо цей храм разом з цим двором був даний Руській церкві, отже Українській церкві, після підписання Берестейської унії папою Урбаном VIII у 1637 році. І цей храм, і цей двір привернув у власність нашої церкви саме покійний патріарх Йосиф у 1970 і 71 році. Патріарх Йосиф відчував особисту відповідальність за душі всіх українців, яких доля та історія розкидала по всіх континентах світу, від Австралії до Америки. Не всі вони мали змогу прийти до нього. Він сам приходив, приїздив, прилітав до них. І всюди його поява ставала загальним святом. Ваше блаженство, ми вітаємо вас як дійсного нашого князя Української церкви. Ми вітаємо вас як новітнього Мойсея, що післав нам Господь у ті трудні часи для нашої церкви і нашого народу. Тріумф під кермою українського патріарха. Ведіть нас, патріарші українського роду, вперед, а ми всі підемо з вами. Архієпископ Мстислав вітає Кир'йосифа від Української Православної Церкви. Ми будемо раді, коли владика кардинал волить відвідати Баумбрук. У своїх пастирських відвідинах блаженніший Йосиф переслідував ще одну мету. Його наступника і послідовника, митрополита Шептицького, не полишала мрія про воз'єднання християнських церков. Щиросердечні привіти
братні обійми і поцілунки та дружня розмова обох архієпископів стають незабутньою і величною хвилиною в житті всіх присутніх. Митрополит Іоанн сказав: «Наші далекі предки посадили нам дерево роздору. Ви, як і я, ми діти тих, які це вчинили. Ми не є винні за те, що наші прадіди зробили. Ми виросли в тій вірі, в якій ми народились. І я вас вітаю як брата, українця і християнина». А на це блаженніший Йосиф відповів: «Нехай та нинішня хвилина буде радісною хвилиною на дорозі до нашої єдності». Пишіть виноград цей, і сверши його вже насади десниця твоя, Господи, буде рука твоя на сина чоловічиська, його же укріпилися собі. Об'їхав я дуже багато і сказав, може, більше як 120 проповідей. Дивився на той запал, на ентузіазм народу. Все 1500-2000 людей у церкві було. А вважаєте, то є на поселеннях? То не є наша Україна, де могли всі сусідні села прибути. Дай Боже, щоб віра росла, щоб запал не падав, щоб ми перепони перебороли. Бо наша віра, наше життя, наша працьовитість – з'єднали собі нарід, пошану для нас. Приїзд блаженнішого звільнення було в великій мірі порятунок для цілої діаспори. В нас все починало засипати. Молодь вже переставала цікавитися українськими справами. Його приїзд абсолютно змобілізував цілу громаду. Незаперечний авторитет українського патріарха був таким, що зустрічі з ним шукали і люди далекі від греко-католицької церкви. У Сполучених Штатах він зустрівся нарешті з журналістом Норманом Казенсом, який багато зробив для його звільнення з радянських таборів. Мав тривалу розмову з американським президентом Джеральдом Фордом. Але він ніколи не зрікся громадянства і навмисне, хоч йому навіть підказували, і не подобалося певним кругам політичним на еміграції, але Блаженніший вважав, що він має право і що він повинен вернутися на Україну. Знаєте, і що він є громадянин тої держави, де є його люди. Патріарх Йосиф жив Україною. Він дуже був свідомий того, що хоча він мешкав у дуже гідних умовах у Ватикані, що він є позбавлений можливості жити на у своїй архієпархії, на своїй землі. І він жив цією Україною, і цікаво є, що він відчував. Ми тоді дивились на нього, як на мрійника, чи, так би мовити, може вже трошки, так би мовити, як на старика, що живе споминами. Він сказав, він заявляв, зло довго тривати не може. Це впаде. І він все робив, дивлячись на Україну. Блаженніший часто передавав різного роду вісті в Україну, так що нарід знав, що хтось дбає за нього, що Блаженніший, хоча далеко від них, як їхній митрополит, але близький їм своїми турботами за ним. Я думаю, в той спосіб, підтримуючи свідомість народу, він немовби положив поміст від часу ліквідації до часу легалізації в 89-му році. Дай нам славу, Отче Нижчий, дай нам славу, Отче Пастирю, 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 дай нам славу, От
Урочисто було відзначено 90-ліття патріарха. Скеля, на якій збудовано героїчну церкву. Так іще називали кардинала сліпого у Ватикані. Але і скелі не вічні. 7 вересня 1984 року зупинилося серце патріарха Йосифа Сліпого. Його смерть великого мужа і сповідника віри обхорнула нас усіх великою залогою. Він був гідним наслідником праведного митрополита Андрія Шептицького. Однак прийшли гіркі часи на Української католицької церкві. Подібно, як Христос на Голготі, кардинал Сліпий 18 років заслання, терпіння. Він не заломився, але як герой достойно витримав. Вічна йому пам'ять. Такими словами попрощався зі своїм кардиналом папа Іван Павло ІІ. У похороні брали участь 14 єпископів, 50 священників та понад 1000 віруючих з усього світу. Ватикан оголосив 40-денну жалобу. Поховали патріарха за його заповітом у крипті собору Святої Софії в Римі. Років не дожив блаженніший Йосиф Сліпий до здійснення своєї мрії – відродження греко-католицької церкви, її офіційного визнання. У березні 1991 року його наступника кардинала Любачівського та з проголошенням незалежності України церква надбала свій офіційний статус та вийшла нарешті з підпілля. Це стало одним з символів отримання Україною справжньої незалежності. Тепер стало можливим виконання останньої волі патріарха, який заповідав. Як востане на волі наша свята церква і наш український нарід, занесіть мою домовину, в якій спочину, на рідну українську землю і покладіть її у храмі святого Юра у Львові біля гробниці слуги Божого Андрея. Все виповнилося за його словом. Патріарх усе ж таки повернувся до рідної України, до рідної церкви. І це стало закономірним закінченням земного життя Йосифа Сліпого, великого душпастиря, сповідника віри, невільного в'язня радянських таборів і добровільного в'язня Христа. Любов до Христа, любов до Святої Церкви, любов до рідної української церкви, любов до рідного українського народу визначували мій життєвий шлях.
моє думання і мою працю на волі і в неволі. Будьте свідками на всіх континентах нашої бідної планети. Не посороміть землі української, землі ваших предків. Збережіть у своїх душах чисте, безпорочне ім'я своєї церкви.